Урочистим концертом розпочався другий масштабний форум єврейських громад. Гости розважали ізраїльські музиканти. Євреї з різних куточків України зібралися відсвяткувати 70-річчя лідерства любавичського ребе Манахема Менделя Шнеєрсона. Він родом із Миколаєва. Завдяки йому покращилося ставлення до євреїв не лише в Україні, а й в усьому світі. Вместо того, що євреї вернулись в гетто, були запугані, боялись. Он создал вот эту инфраструктуру, которая работает во всего мира и помогла евреям вернуться к себе, быть уверены в себе, радоваться, гордиться еврейства. Еврей может жить по-еврейски жизнь, не надо куда-то уезжать, и не надо никого бояться. Есть нормальные школы, инфраструктура, образование, воспитание на всех высоких уровнях, кошерное питание, и мы можем быть часть общества, который влияет хорошо на общество и жить нормально, спокойно и быть примером для других жителей Украины. Хоч єврейська діаспора в Україні досить велика, десь півмільйони осіб, далеко не всі вони прийшли до спільноти, каже головний рабин Дніпра. Вони ще не участвують в житті общини, виходить, що ми немножко не так працюємо. І це одна із наших цілей, що все півмільйона євреїв були задействовані. В цьому і є головна мета форуму – знайти спосіб об'єднати всіх євреїв. Кожен може допомогти, може впливати на оточення, робити добро і їм ділитися із іншими, каже репмейр Стамблер. Завдяки цьому і створюється щасливе суспільство взагалі, не лише єврейське. Ми намагаємося виховати нове покоління к настоящей цінності, якою вони повинні гордятися, які ці цінності дуже важливі для будущого. Це бурна робота, які самі лідери і офіційні люди, які займаються, не зможуть. Станіслав Пивоно, Тарас Іванов, Анастасія Крюкова. Новини 9 каналу.